Компромісу щодо нафтового ембарго проти Росії Євросоюз сподівається досягти до 30 травня. Саме тоді відбудеться саміт лідерів у Брюсселі. Про це повідомив голова Євроради Шарль Мішель. Він вважає, що пакет обмежень вдасться узгодити попри позицію Угорщини. Країни ЄС дуже старанно працюють, щоб зберегти єдність, але водночас зламати військову машину і чинити тиск на Кремль, зазначив Мішель. Натомість у голови Європейської комісії інші прогнози щодо шостого пакету санкцій. Урсула фон дер Ляєн напередодні заявила, що очікує рішення за кілька тижнів. Навряд це станеться наступного понеділка. Такої ж думки дотримується німецький уряд. Угорщина ж, яка найбільше опирається нафтовому ембарго, заперечує, що на саміті розглядатимуть це питання. Прем'єр Віктор Орбан спершу вимагає від Євросоюзу інвестицій в обмін на відмову від російської нафти.